друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пригожина, вам було мало, то був тільки розігрів. У соціальних мережах пишуть, що було чути щонайменше 4 гучних вибухи. Жителі Керчі повідомляють, що бачили ракети, які летять зі сторони моря, та спалахи в небі. Все це супроводжувалося гучними вибухами, від яких здригалася земля. Міста затягнула димова завіса. Чекаємо остаточних підтверджень. День незалежності України розпочався із салюту на Кримському мості. Телеграм-канал «Морський Вовк», що за 4 ракети 2 влучили по опорі та арці Кримського мосту загрожі, не допомогли. На Тузлі страшна пожежа через детонацію цистерни. В 3-й ночі почалося пекло. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко розповів, чи завадить українським морським дронам те, що окупанти затоплюють пороми, щоб створити захисну смугу перед Керченським мостом. Свою думку він висловив в ефірі телемарафону. За його словами, загарбники виставляють бонові загородження, затоплюють пороми. Це простий спосіб, але він може бути ефективний. Якщо застосовувати дрони, то треба максимально застосовувати прямо зараз, бо ворог буде неодмінно удосконалювати щось та готувати якісь захисти. Вони не сидітимуть, склавши руки, це об'єктивно. Тому воно, затоплення поромів та бонові загородження, може себе певним чином виправдовувати. Це вже покаже тільки практика застосування, але те, що це створюється, якісь перешкоди для надводних дронів, цілком можливо, каже фахівець. Він зазначає, що з боновими загородженнями можна провести відповідні навчання та спробувати навчитися їх обходити та пробивати. Йдеться про те, що в певну точку направляється кілька дронів, певні пробивають загородження, наступні завершують справу вибухом. З затопленими баржами та буксирами теж неможливе пробитися. Але це, мабуть, дещо ускладнить роботу надводних дронів, додав Мусієнко. Як повідомляв Уніан, загарбники намагаються захистити від ударів сил оборони незаконно збудоване Кримське місто. Зокрема, стало відомо, що в районі Керченської протоки поблизу моста між РФ та тимчасово окупованим Кримом вони проводять підготовчі роботи для затоплення вже другого порому. За даними ГУРО, росіяни планують затопити щонайменше 6 плавзасобів такого типу перед мостом. Також противник планує встановити бонові загородження між затопленими поромами. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!